Gaudeamus igitur, juvenes tum sumus. Територіальне управління юстиції з одного боку, а також Національна академія Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького, Університет управління та права, Інститут МАУП та Інститут соціальних технологій Відкритого міжнародного університету розвитку людини «Україна» з іншого боку підписують документ про співпрацю. Мета – оновити юридичну галузь Хмельниччини, щоб посади обіймали не ті, кого влаштували батьки, а ті, хто добре зарекомендував себе під час практики. Чи це меморандум – це не просто чергова бумажка, яку підписують, скажімо так, чиновники для картинки там, чи для телебачення. Це реальний документ, який буде діяти. Відтепер студенти вишів отримують можливість професійного стажування у юридичних клініках. Також їх залучатимуть до надання безоплатної правової допомоги населенню. Відповідні органи юстиції перенаправлятимуть людей, в яких є конкретні випадки, конкретні ситуації з життя, для того, щоб по можливості студенти одночасно мали можливість надати фахову консультацію, відповідно підготувати документи і отримати неоцінений практичний досвід. Практика в органах юстиції – путівка до подальшого працевлаштування. Кращі стажери забезпечать себе роботою вже у студентські роки. Влаштування на посаду відбуватиметься винятково на конкурсній основі. Те, що на сьогоднішній день працевлаштування відбувається на конкурсній основі, це прояв не лише демократизації і процесу навчання, і процесу працевлаштування роботи, а це підкріплення, напевно, принципу соціальної справедливості. Ми готуємо як курсантів, так і студентів. Курсанти після закінчення навчання йдуть на дійсну військову службу в органи охорони державного кордону, і таким чином вони всі без виключення працевлаштовуються. А от що стосується студентів, нам потрібно було це питання вирішити. До речі, територіальне управління юстиції цього року теж тотально оновило свій склад. А нинішній начальник Віктор Худняк обійняв посаду після перемоги у конкурсі. Світлана Русіна, Максим Захарченко для інформаційного випуску.